22 квітня. Деталі на 34-му каналі. У студії Лейла Басова. Вітаю вас. Державний кешбек. В Україні вже 3 місяці батькам, чиї діти навчаються у приватних закладах, компенсують гроші за оплату занять. 5 зайвих мільйонів гривень пішли підряднику від Дніпроводоканалу за роботу, яку той не виконував. Автомобіль ручної збірки. У Дніпрі 3 ентузіастів створили хендмейд електрокар. Основному закону не суперечить. Конституційний суд дозволив перейменувати Дніпропетровську область на Січеславську. Таке рішення ухвалили сьогодні на закритому засіданні Великої Палати. Нагадаємо, законопроект про зміну назви Дніпропетровщини Верховна Рада прийняла 7 лютого. Тоді «за» висловились 240 нардепів. Тепер парламент має знов розглянути документ, аби остаточно внести зміни до Конституції. Для цього необхідно щонайменше 300 голосів народних обранців. По Україні закінчують рахувати голоси виборців. ЦВК опрацювала майже 100% протоколів. Повністю здались Черкаська, Харківська, Полтавська, Рівненська, Сумська, Івано-Франківська, Кіровоградська та Львівська області. Від інших все ще очікують дані. По нашому регіону протоколи ще не опрацювали лише в одному окрузі. Це дільниці кількох районів Дніпра. Втім, лідери не змінні. Найбільше голосів набрав Володимир Зеленський, за нього 32% українців. Другий лідер перегонів – Петро Порошенко. У нього 15,9% виборців. Юлію Тимошенко підтримала 13,4%. Юрій Бойко має 11,7%. Інші кандидати набрали менше 10%. Долар поки дорожчати не буде. Такі прогнози економістів до кінця квітня. Говорять, навесні зазвичай національна валюта стабільна. До того ж, зараз економіка України менше залежить від політики. Тож і другий тур виборів президента на курс сильно не вплине. Побіждає діючий президент, допустим, не міняється в принципі нічого. Да? Тобто ситуація, всі плани, які були, вона якби так буде. І, відповідно, ситуація вийде на ті показателі, які були сплановані, і ми розуміємо, як це буде. Да? Якщо зміниться діюча влада, якби там, то тоді потрібно буде розуміти, які будуть програмні продукти реалізовані вже новим президентом і з ким він буде вести переговори. Державний кешбек. В Україні вже 3 місяці, як працює програма компенсації грошей батькам, чиї діти ходять у приватні гуртки та секції. Та на Дніпропетровщині про таке нововведення і досі нічого не знають. Чому? Христина Темченко розбиралась у темі дня. Пані Олена показує фотографії сина зі змагань. Дмитро займається легкою атлетикою вже 5 років. Каже, заради спорту перевівся на дистанційне навчання у платну школу. Коли жінка дізналася, що частину коштів за заняття в приватних закладах можна повернути, одразу почала підраховувати. У 2018 році я потратила на навчання дитини 6900 гривень, із них 18% 1242 гривні я збираюсь отримати від держави. Зміни до податкового кодексу були внесені ще влітку минулого року. Утім, повноцінно програма запрацювала з 1 січня 2019-го. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. С 1 января 2019 года те родители, которые занимаются развитием ребенка, имеют право на налоговые льготы на кружки, детские сады и другие программы обучения. За законом, держава виплачує 18% від загальної суми, витраченої на навчання за останній рік. Гроші повертаються за рахунок податків, сплачених з офіційної зарплати батьків. Специфіка податкового кодексу в тому, що отримати фактично цю податкову знижку можна було лише в наступному році за звітним роком. Тобто після подачі усієї необхідної документації до податкових органів, подачі, зокрема, декларації про отримані доходи за минулий рік. Та більшість батьків про програму відшкодування й гадки не мають. Ні, я ще не слышали. Поки ще не слышали. Ні, не слышала. Не в курсі, да? Ні. Марина Анатоліївна готує школярів до ДПА та ЗНО. Заняття проходять на базі офіційного навчального закладу. Про систему повернення коштів каже, чула. Усі необхідні документи з чеками готова видавати вже сьогодні. Втім, говорить, розпорядження про старт програми ані від департаменту гуманітарної політики, ані від фіскалів поки не надходило.
центр работает 15 лет. Мы официально выдаем чеки, мы официально проводим через всю бухгалтерию, платим налоги. Все это у нас есть. Мы слышали о законе, он давно уже принят, несколько месяцев, но он не рабочий. В управлінні ж фіскальної служби цю інформацію спростовують. Мовляв, система вже працює третій місяць. Роз'яснювальні публікації можна знайти на сайті обласної податкової інспекції. Під програму компенсації підпадають лише приватні гуртки, спортивні секції, дитсадки та школи, які мають офіційну ліцензію від Міністерства освіти. Тож, поки всі чекають офіційних роз'яснень і розпоряджень, пані Олена вже зібрала необхідні папери для податкової інспекції та ось-ось має отримати гроші. Нужно предоставить договора, которые вы заключили с учебным заведением. Нужно предоставить платежки. Нужно предоставить копию свидетельства о рождении, что это ваш ребенок. И все эти документы отсканировать и подкрепить декларацию и отправить налоговую инспекцию. Декларацію можна подати в електронному виді, в електронному кабінеті. Після подання документів до фіскальної служби інформацію обробляють 2 місяці. Компенсацію нараховують на картку платника. Сума, що має бути повернена платнику, зараховується на його банківський рахунок, зазначений в декларації, протягом 60 календарних днів після надходження такої декларації. Цьогоріч на нашу область виділили близько 7 мільйонів гривень. Скористатися податковими знижками можуть лише ті, хто навчається в офіційних закладах освіти. За декілька місяців до фіскальної служби звернулися більше 3 тисяч мешканців Дніпропетровщини. Христина Темченко, Євген Лопатніченко. Деталі. Переплатили майже 5 мільйонів гривень. Ці гроші Дніпроводоканал відрахував будівельній компанії та завищила обсяги і вартість ремонтних робіт. А також в актах вказала обладнання, що насправді не встановлювалось. Це під час ревізії з'ясували аудитори. Крім того, комунальники з порушенням нарахували виплати працівникам. Так, підприємство втратило ще 1,2 мільйони гривень. Аудитори передали всі матеріали до обласної фіскальної служби. 5 мільйонів гривень вже вдалося повернути. Електрокар українського виробництва. У Дніпрі троє ентузіастів власноруч переробили стару Таврію на електромобіль. Як старі колеса перетворити на новомодні та у скільки обійдеться такий винахід, дізнавалась Ольга Михайлова. Цей автомобіль не забруднює повітря, рідко ламається та працює тихіше комп'ютера. А все тому, що тут немає вихлопної, а під капотом ні бака для пального, ні радіатора. Чен разом з двома друзями це авто зібрав власноруч. Вистачило їм трохи менше року. Ідея переділки автомобіля з бензинового двигателя на електро дозволила нам скоротити розходи, практически свести их до минимума. Раньше нам приходилось тратить на бензин, на техобслуживание, это замена масла, замена свечей. Таврію, який більше 10 років, перетворили на сучасний екологічний та економічний електрокар. При експлуатації машини вона практично безшумна, нічого не дринчить, не шумить, не вращається, все дуже тихо і спокійно, музику слухати дуже приємно. Розробники кажуть, на одному заряді автомобіль може проїжджати майже 150 кілометрів, розганяється до сотні. На такий результат навіть не сподівалися. Ізначально ставили ціль проїжджати без підзарядки не менше 100 кілометрів. Але після іспитання у нас вийшло результат около 120 в дуже холодну погоду і до 150 в теплу літню погоду. Автомобіль не забруднює повітря, не потребує особливих витрат та окупиться вже за рік, кажуть власники. Проте створити такий електрокар теж не дешево. На запчастини й переобладнання витратили 3,5 тисячі доларів, а це майже 100 тисяч гривень. Та щоб купити новенький електромобіль, викласти доведеться в десятки разів більше. Переобладнане авто вже встигли й зареєструвати. Наше транспортное средство Таврия имеет техпаспорт, зарегистрировано в ГАИ, может двигаться по дорогам общественного назначения в законе. Автолюбителі кажуть, в такому транспорті є й недоліки. Аби підзарядити машину, доводиться заздалегідь ставати в чергу, бо безкоштовних станцій у Дніпрі недостатньо. Ольга Михайлова, Євген Лопатниченко. Деталі. А далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. Нететралізовані пристрасті розгорнулись в оперному. Колектив закладу проти нового керівника. Чим не вгодив директор?
Запали світ синім. В одній зі шкіл Дніпра пройшла акція, присвячена аутизму. Вітер, мороз та дощ з мокрим снігом. У Дніпрі та області рятувальнику оголосили штормове попередження. Врізався у дерево і спалахнув. Зранку на одній з центральних вулиць Павлограда загорівся легковик. Полум'я охопило моторний відсік. Очевидці самотужки витягли з машини водія. Він не постраждав. Дві бригади рятувальників вогонь загасили за 10 хвилин. Кажуть, могло б і рвонути, бо в авто були газові балони. Бути чи не бути опері у Дніпрі. Колектив театру проти нового керівництва. Кажуть, воно недосвідчене. Йому не цікавий репертуар театру та постановки українських класиків державною мовою. Неукомплектований оркестр. І щомісяця звільняються працівники від прибиральниць до солістів. Прийшло керівництво на сьогоднішній день, яке абсолютно не тільки не знає української мови, воно не знає української духовності, воно не знає української культури, воно абсолютно ставиться, скажімо так, знехабливо. Після першого конкурсу директорів народ розуверився і бояться всі. Говорить, ну, плетью обуху не перешибеш. У нас от зараз комісія, яка буде голосувати на цьому конкурсі, вважає, що вона вибрана від трудового колективу, що це вибрали ми, Работники. Тим часом нове керівництво ці звинувачення відкидає. Каже, пишається зробленим. Це і три нові прем'єри дитячих спектаклів, контракт зі швейцарською компанією на спільну постановку та гастролі у Швейцарії та Франції. У нас в планах на ближайший, ну, може бути, не год, а на ближайших два года постановка українських опер Тарас Бульба і Богдан Хмельницький. Ми тісно співпрацюємо з художниками Одессы, Харькова, мы ищем концепцию по опере Набука. У нас в перспективе контракт на зарубежные гастроли с этим спектаклем. Поэтому то, что мы разрушаем и нет у нас никаких планов, это все ложь. На Дніпропетровщині викрили підпильний цех, де виготовляли паливо для авто. Його організували місцеві жителі. У приміщенні змішували газовий концентрат з компонентами автомобільного палива та іншими добавками. Під час обшуку правоохоронці вилучили обладнання і нафтопродукти на суму понад 9 мільйонів гривень. Слідство триває. Багата на вітаміни і корисна на українському ринку більшає оливкової олії, а відтак і підробок цього продукту. Як правильно вибрати оливкову олію і скільки повинна коштувати якісна, з'ясовували наші журналісти. Ксенія вже багато років не їсть м'яса, дотримується здорового харчування. Із соняшникової олії перейшла на оливкову. Коли я відчуваю, що смажилося на соняшниковій олії, я це відчуваю. І мені хочеться навпаки оливкової, бо я розумію, що це користь і організм з часом звикає. На екзотичній олії не лише смажить, а й заправляє нею салати. І смак навіть такий натуральніший і набагато кращий, ніж ці готові майонезні заправки, які продаються в магазинах. Світлана Щегрикович навіть коли йде в гості, замість квітів та напоїв приносить оливкову. Продукти дегустує професійно, адже вона перший в Україні сертифікований сомельє оливкових олій. Їсть там букет квітів, то це, ну, майже емоції на 5 днів, не більше. Але якщо це буде пляшка чудової оливкової олії, то про мене згадуватимуть, ну, мінімум місяць. Експерт зазначає, пересічному покупцеві важко відрізнити фальсифікат від оригінальної продукції. Найчастіше оливкову олію змішують із соняшниковою чи соєвою. Вона має бути з ароматом свіжоскошеної травки. Це можуть бути аромати фруктів, банана або яблука. Це можуть бути мигдаль у ароматі, перчик. Тож радить насамперед орієнтуватися на ціну. Літр оливкової олії екстра-класу має коштувати у середньому 400 гривень. Якщо віддаєте перевагу соняшниковій, обирайте нерафіновану. Вона менше піддається обробці, а тому зберігає більше корисних властивостей. Людмила Литвиненко, Віра Качмар, Валерій Рябченко. Деталі. Аутизм – не трагедія, байдужість – це трагедія. В одній зі шкіл Дніпра пройшла акція «Запали світ синім». Учні підготували сценки, де показали, як допомогти дітям з таким розладом. Приурочили її до Всесвітнього дня поширення інформації про проблему аутизму. Продовжить тему Наталя Пономаренко. Клас, рівняй струнко, починаємо вправо.
Тимофій – один із учасників. Розлад у нього виявили у трирічному віці. Та це не заважає хлопцю спілкуватися з однолітками та навіть мати хобі. Він сам виготовляє поробки. Що твоє найлюбіше? Покажи. Покажи мені рибку. О, кожна 59-та дитина віком до 4 років хворіє на аутизм. Та це не трагедія, впевнена мати Тимофія. Потрібна лише підтримка суспільства. Наші діти в класі, мабуть, найкращі діти, тому що вони з самого першого дня і взагалі першого класу вони допомагають Тимофію і навчають його навіть іноді якимось навикам. Він вже у них навчився прекрасно списувати. І сьогодні у Всесвітній день розповсюдження знання про аутизм на сцену вийшли з півсотні дітей. 9 з них – діти дощу. Долучилися до акції і першокласники. Такі маленькі, проте вже знають, як потрібно допомагати іншим. Його зовут Ваня. Він мене знає. Очень хорошо. Я йому допомагаю робити уроки, з ним дружу, шучу. Сценку готували майже 3 місяці разом з викладачами. Ребенок работает в массе, в коллективе, он не оторван от коллектива, они работают все вместе. Вот, конечно, учитываются обязательно индивидуальные особенности. Це вистава показує про те, розказує про те, як дітям було тяжко спочатку прийти, приходити до навчального закладу, звичайного, з звичайними дітьми спілкуватися. І зараз, як все добре відбувається. Дитину з аутизмом, так як зараз на сцені, так і на уроках, супроводжує асистент. Він допомагає адаптуватися до умов. В першому класі я його супроводжувала абсолютно на всі уроки. Я з ним бігала крос по стадіону за ручку. Я його руками вирізала, я його руками писала. Зараз він абсолютно самостійно ходить на уроки фізкультури, моє присутствие там вже не требується, він прекрасно слышит учителя, видит, що делають діти, повторяє. Всього у цій школі навчаються 13 дітей з аутизмом. Всі учні закладу сьогодні запалювали світ синім саме для них. Наталія Пономаренко, Євген Дрозд. Деталі. Від фасаду до класів. У Карпівці триває капітальний ремонт опорної школи. Вже облаштували тренажерну залу, шкільний музей та бібліотеку. Підрядники утеплили будівлю. Нині стіни обшивають та роблять різнокольоровими. Ремонтують і праве крило школи та спортивну залу. На черзі оновлення стадіону і зони відпочинку з альтанками. Ми реконструюємо опорні основні школи нашої Дніпропетровської області. Одна з таких школ реконструкції, яка начата в прошлом году, в этом ми її закінчуємо, це Карповська опорна школа в Широковському районі Дніпропетровської області. Здання построєно 50 років назад. В этом году ця школа буде дуже яркой, комфортной і современной. Ми дуже довго чекали цього оновлення і на кінець воно прийшло. Перше оновлення прийшло це з вікнами, потім з нашими партами новими минулому році, а в цьому році ось ми дуже чекали свого нового класу. У мене 11 клас, випускники. Вони так дуже мріяли попасти у новий клас. І ждали, і цю дошку ждали. І ждуть тепер інше, яке буде оновлення. Вони спали на підлозі в нелюдських умовах. Повернувшись до прифронтової Бахмутки, родина Пижових ледь вижила. Людмила з двома дітьми лишилась в зоні бойових дій без майна та засобів до існування. Як одинока мама долає труднощі? Дивіться далі. Спочатку війни лінія розмежування поділила Бахмутку на дві частини. На непідконтрольній стороні залишилися бібліотека, поселковий совет, лікарня, школа, магазини. У селищі десятки зруйнованих домівок, у сотень місцевих жителів скалічені долі. Навіть не звертаю увагу, що тут стріляють. Це як нормально вже. Сім'я Пижових мешкає у цій двоповерхівці. На час запеклих боїв із селища виїздили, а коли повернулися, мало не знепритомніли від побаченого. Стара хата була, все оборвана була, всі були оборвані. Ну так от ми і жили. У нас не було ніде спати. Нічого не було, просто стіни. Облаштуватися довелося з нуля. Меблі, речі та іграшки дівчаткам дали сусіди. Розтрощені вікна досі затягнуто плівкою та ковдрами. Це пулі шальні позалітали к нам. Від пережитого 15-річна Аня досі не може оговтатися. Прятатися в підвалі вночі. Ти біжиш сонний, от куди ти біжиш, ти і не розумієш, а тебе швидше.
Дівчина намагається добре вчитися, проте на домашні завдання замало часу. Я два часа добираюся до школи. Чи не найгострішою проблемою в Бахмутці залишається нестача питної води. Її привозять один раз на тиждень. Вона як кофе з молоком. Алібатр, гліна там, оцього. Ще одна проблема – продукти. Приїзд волонтерів фонду Ріната Ахметова для місцевого населення – велика подія. Давай посмотрим. Ну-ка, хлібушек буде мама печь, да? Фонд Ахметова надає допомогу мирним жителям Донбасу уже 4,5 роки. К нам не заїжджають сюди волонтери, тільки Рінат Ахметов. Огромне йому спасибо за те, що підтримує такі поселки, як наш. За увесь час роботи видано більш ніж 12 мільйонів наборів виживання. Урятовано понад мільйон життів. Рінату Ахметову спасибо огромніше, що нам так от все допомагає вже скільки років. Людмила не втрачає надії, що найважче уже позаду, і дітей очікує мирне майбутнє. Наталія Лоба, Оксана Корчма, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Деталі. Вітер до 20 метрів на секунду та 2 градуси морозу вночі. У Дніпрі області погіршиться погода. Рятувальники оголосили штормове попередження на вівторок та середу. Втім, опадів не обіцяють, лише мінливу хмарність. Завтра також прогнозують пориви вітру. Проте можливий невеликий дощ з мокрим снігом. І це всі новини у випуску. Більше на сайті 34.ua. Залишайтесь деталями. До зустрічі в ефірі.